Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Степанець знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо вам приховані місця та повертаємо вкрадену у нас колись історію. Сьогодні, друзі, у нас продовження борщагівської саги. Адже борщагівка, вона як космос, неосяжна і велика. І вкластися в одному відео ніяк не можна було. Ми вже розповідали про південну борщагівку, про Петропавлівську борщагівку, навіть про підземну борщагівку. А сьогодні будемо говорити про Микільську борщагівку. Величезний житловий масив, перший масив-супергігант на терені Києва, про його історію, сьогодення, видатних персоналів, особистості, особливості місцевого життя. Адже цей район, як відомо, дуже стигматизують в нас якось в суспільстві. Так склалося, що борщагівка стала синонімом якихось негараздів або якихось проблем. Ми будемо сьогодні це спростовувати. Також запросив на передачі дуже колоритного і знаючого інсайдера, який нам розповість на пальцях, як це було, особливо в 90-ті роки. Ну і, звичайно, тема в нас буде дуже розлога, містка, тому начувайтеся, приготуйтеся, що буде дуже довго, тому хто не готовий, до кінця не дивіться. А хто витримав, обов'язково напишіть коментар. Але перед цим, як ми розпочнемо, обов'язково штрикніть вподолайку, підпишіться на Степанця, бо в нас поганих відео не буває, зробіть це превентивно. Засилайте нам донатики за змогою на підтримку українського ютубу «Досліджень Києва», якщо це, звичайно, не шкодить ЗСУ донатам та вашій кишені. От, і ми розпочинаємо. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Вперше топонім Борщагівка згадується в історичних документах, уявіть собі, в 1497 році. Йде мова саме про пустинно-микільський монастир, який розташовувався на Печерську, зовсім неподалік від Лаври, там, де зараз готель «Салют», і до метро «Арсенальна». Цей монастир був дуже великим землевласником і володів землями як на правому березі Дніпра, Микільська Борщагівка, так і на лівому березі Дніпра, Микільська Слобідка, про яку обов'язково буде окреме відео, якщо ви це підтримаєте. Але, друзі, маловідомий такий факт, що от в 1497 році є документи про передачу пустинно-микільському монастирю земель на річці Борщівка або Борщагівка, але тільки лишень 300 років потому починають розрізняти назви Микільська Борщагівка, Петропавлівська Борщагівка, Софійська Борщагівка, Михайлівська Борщагівка. Це відбувається після того, як російська імператриця Катерина віджимає землі у монахів. РПЦ про це не любить згадувати, коли славословить свою государиню-матушку. Не розповідає про те, що одного дня Катерина побачила в монастирях дуже велику загрозу для себе і вирішили їх секуляризувати, тобто віджати їх землі. І вже у віджатих монастирських землях починають виокремлювати Братську Борщагівку, Михайлівську Борщагівку, Софіївську Борщагівку, Петропавлівську Борщагівку і Микільську Борщагівку. Тільки після 1784 року, що було підтверджено документально. З тих часів починають виокремлювати село Микільська Борщагівка. Село Микільська Борщагівка наразі майже знищено, але, як не парадоксально, знищив його інший масив – Південна Борщагівка. І був такий період, коли на одному етапі функціонував масив і функціонувало село. Вони не улюбили один одного, мешканців села називали кугутами, а селяни, в свою чергу, ображали мешканців масиву масівцями. І вони воювали між собою. Після побудови 70-80-х роках масиву Південна Борщагівка було знищено село Микільське Борщагівка. Від нього зараз залишилось тільки маленьке виокремлення вулиці Корольова, вулиця Труша. Там буквально 10 будинків, а все село наразі поховано під масив. Натомість, в першу чергу ми будемо розказувати про історію самого масиву Микільська Борщагівка. Проєктна кількість населення – 120 тисяч людей передбачалося в цьому масиві. Найстаріша вулиця масиву Микільська Борщагівка – вулиця Жмеринська. Вона виникла в 980 році. Не в 1980, а в 980, як продовження Білгородської дороги, західного шляху, який поєднував Київ з країнами Заходу.
європейськими. Я обов'язково зроблю, напевно, окреме відео про цю вулицю, про цю дорогу, яка називалася Дорогою Королів. Така неприкметна на сьогоднішній день, здавалося, вулиця Жмеринська, яка від'єднує масив Борщагівка від чарівної соснової оази парку Совки, має такий дуже поважний вік. Ну і що цікаво, саме з цією вулицею пов'язана одна з вірогідних версій походження назви Борщагівка. До речі, дуже-дуже екзотична. Насправді цих версій існує дуже багато, і коли хтось вам скаже, що він знає 100% правду, не вірте йому. Це один з тих топонімів, які уходить своїм корінням глибоко у віки, і ми ніколи не дізнаємось правди. Це якщо казати відверто. А якщо вішати лапшу на вуха, то, звичайно, можна вигадувати різноманітні версії. Ну, наприклад, ось одна з них – версія, переповідана старожилами села Михайлівська Борщагівка, що на оцій от вулиці Жмеринській, на тому тодішньому старому білгородському шляху або старожитомирській поштовій дорозі, мешкав такий пан Борщ, точніше не мешкав, а стояв. Там була як застава така, КПП сучасною мовою, контрольно-пропускний пункт, митниця. І Борщ був такий або Барух, або Борис, тобто трансформована версія імені. Це був такий відомий митник, який тут збирав плату, мито за перевезення товарів в Київ або навпаки. Звичайно, інші версії більш канонічні, про те, що тут вирощували, варили борщі для київських монастирів, або що борщівками взагалі називали землі в широкому такому розумінні цього терміну, землі, які давалися монастирям для того, щоб вони могли прокормити своїх чинців. Бо сам по собі монастир – це як окреме місто, да? І в нього є своє власне господарство, були свої власні кріпаки. Коротше, ця Катерина, імператриця російська, вона недаремно монастирі позбавляла маєтків, тому що бачила, що вони стають фактично окремими державами в державі. От. І канонічна версія нам говорить про те, що творили борщі, або також, можливо, це просто були землі, які видавалися монастирям для, як то кажуть, підтримання штанів, для того, щоб вони могли вирощувати городину. Ця місцевість досить має спокійний рівний рельєф, за рідким виключенням. Тут не було великих лісонасаджень, приблизно от якраз в районі Святошин-Борщагівка, до речі, ці райони, мені розповідали, теж між собою воювали у свій час. Святошин-Микільська Борщагівка проходить географічна зона розмежування двох зон – лісостепу і полісся. Ось. Тому на Борщагівці зазвичай були величезні природні вже поля, які не потрібно було позбавляти дерев, і тому там було дуже зручно вирощувати оцю саму городину для монастирів. Ось такі от версії походження назви. Вибирайте, яка вам більш подобається. Отже, тривалий час на місці сучасного житлового масиву Микільська Борщагівка існували величезні поля. З приходом радянської влади вони були націоналізовані. І тут були радгоспи, колгоспи, бурти, де збирали моркву, картоплю, кукурудзу. Величезні, неосяжні поля. І ось у 1962 році проєктний інститут «Київпроект» на чолі з архітектором Всеволодом Суворовим розпочинає проєктування величезного житлового масиву Борщагівка, про що було навіть створено громадське обговорення, напевно, перше в історії Києва. І тоді мешканцям Києва було запропоновано цей проєкт. До речі, зараз на аукціоні продаються схеми, картинки, макети, фотографії з особистого архіву автора масиву житлова Борщагівка Суворова. От, але коштують вони досить багато, от, тому я візьму їх просто у вигляді фотографій. А кому буде цікаво, можете придбати, якщо є такі от суперфанати Борщагівки. Або навіть придбати і подарувати мені, якщо вони вам не потрібні. Я був би дуже вдячний. І починається проєктування цього супермасиву. Що цікаво, частина вулиць були вписані в колишні межі, тобто стежки, які розмежовували поля. Так і зараз старожили Микільської Борщагівки, напевно, звертали увагу, що в районі парку Юність, біля так званого Калібріса, старожили дуже не люблять цю назву, потім пояснимо чому.
Є такі дубові алеї. Це й були колишні лісосмуги, які розмежовували неосяжні брчагівські поля. Забудова починалася з 2-3 п'ятиповерхівок. Зараз це адреса вулиця Героїв Космоса 1А, 1Б, 1В. Теж, до речі, цікавий момент. Я ж сказав, що Борчагівка – це космос. Там є вулиця Героїв Космоса. І є ще вулиця Корольова. До речі, раніше ці перші будинки, які збудовувалися, їх адреса і була вулиця Корольова. Потім став проспект Академіка Корольова. Мій дід його знав особисто і називав його, як і інші, між собою СП. Сергій Павлович. СП, як відомо, наш славетний український конструктор, розробник літальних апаратів. Ось тому не даремно порівнювати Борщагівку з космосом за своїми розмірами і за назвою сучасних вулиць. І ось тут, в перших цих п'ятиповерхівках, і почалося зародження масиву, який з часом дуже швидко перетворився на потужного супергіганта з майже 1,5 десятка мікрорайонів. Єдиною вирізнялася вулиця Якуба Коласа. По ній проходила бетонна дорога, яка вела до понтонної частини, нині вже не існуючої. Зараз можна звернути увагу на добру якість покриття, тому що під асфальтом на вулиці Якуба Коласа ховається бетон. А сусідня там вулиця Романа-Романа, Ролена-Романа, тепер Жульверна, да, це вже якраз колишня стежка, межа між колгоспними ланами. Населення нового масиву виявилось строкатим. Сюди переселяли людей з центру міста, з зруйнованих районів одноповерхової забудови, таких як Солом'янка, Чоколівка. Сюди переселяли науковців, інженерів, працівників різноманітних заводів місцевих, викладачів вузів, переселяли зі Сталінки, зносили будинки з Чоколівки, з Печерська, з будинків біля Сінного ринку, зі Святошина, з гуртожитків отримали квартири, з приватного сектора. Причому, що от з Солом'янки люди перевезли з собою не тільки свою пам'ять про старий район, але й одну назву. Ми поговоримо про сьогоднішню таку малесеньку родзинку. Це гра, який називали Бєшенка. А на Солом'янки була версія Скаженка. Що цікаво. Заселялися працівниками заводів Лепса, Корольова, релеї автоматики. По вулиці Зодчих в гуртожитках мешкали працівники хлібзаводу, ПКК. Ось, що цікаво, до речі, для будівельників масиву існувала своя власна їдальня, яка розташовувалась в тому самому місці, де зараз Макдональдс. От, там ще була поряд пекарня, це з того, що можуть згадати старожили місцевості. Масив проєктувався дійсно як перший в Києві супермасив з справжніми столичними масштабами, широчезними проспектами, прямими як стріла. Причому, наприклад, проспект Леся Курбаса сучасний прикрашав майже усі радянські фотоальбоми і навіть був на заставці програми «Время» такої. Ось, тобто це була гордість всерадянського такого масштабу. Майже одразу після того, як було зведено цілу низку скромних за розміром п'ятиповерхівок, почали будувати житло в характерній для радянського часу гігантоманії. Будинок «Корабель» по вулиці Леся Курбаса 4, величезний. Його перевершив інший гігант, Леся Курбаса 9, будинок, який назвав «Велика китайська стіна», на 600 чимось квартир, будинок-гігант, який просто вистроївся уздовж проспекту. На той момент це був один з найбільших, напевно, будинків у всьому Радянському Союзі. Точково забудовувався 16-поверхівками і також, звичайно, на Якуба Коласа. Всередині 70-х було зведено знамениту напівкружку в 75-му році, перший на правому березі напівкруглий будинок. Частина будинків за свою характерну форму отримала назви. Наприклад, будинок «Клюшка» на вулиці Покотила, у дворі будинок «Шайба», тому що вони по формі нагадували, ніби як клюшка забиває шайбу. Будинок «Корабель», як я вже сказав, «Велика китайська стіна», будинок «Напівкружка» і так далі, і так далі. Ну, друзі, мені також багато хто нарікає в тому, що от чому ти не знімаєш то, ти знімаєш це, тому що в мене насправді дуже багато ідей, дуже багато цікавих тем. Наберіться терпіння, все буде. От. Але також ви завжди можете пришвидшити цей процес. Наприклад, от пан Ярослав один, патріот Никільської Борщагівки, трошки задонатив, і ми зробимо зараз цей процес. Це не значить, що я там прямо продаюся за гроші, це насправді помірна компенсація за велику працю, важку, в своєму роді, наш би сказав, виснажливу. От, тому, якщо ви дійсно так щось хочете від мене почути, побачити, ви можете це зробити за
помірною платою нашої індивідуальної екскурсії. Я зніму для вас будь-яку тему про Київ. Як писав колись покійний вже києвознавець Анатолій Макаров, мною дуже поважаємий, каже, якщо ви мені добре заплатите, я вам про одну тарілку борщу напишу 12 томів. Ось так. Велика кількість працівників заводу «Електронмаш», він же ВУМ, як казали, хто втратив ум, пішов на ВУМ. Або навпаки, хто має ум, пішов на ВУМ. Тут з'явився цілий мікрорайон, який був розбудовано за ініціативи тодішнього директора «Електронмашу» Незабітова, і виникла так звана Незабітівщина. Це мікрорайони, які прилегають до «Електронмашу». До речі, письменник Вадим Собко, український, який писав в жанрі, дуже такому цікавому, виробничий роман, описав Бакільську борщагівку в своїй книжці «Ключ», де, зокрема, описується і масив, і місцеві заклади відпочинку, всякі там злачні місця, і, зокрема, серед іншого, згадується і сам завод «Електронмаш». Ну, якщо вже так, дійсно, цей район стигматизований, я, відверто кажучи, тут теж у свій час, років 5 тому, трошки отримав фізіономію. От, а ви не ображаюсь, буває все в житті. Як мені написали мешканці Нивок Доброзичева, якщо в тебе в дитинстві були якісь проблеми, це не оточення таке, це просто ти слабак. Розумієте, як підходять в нас люди до булінга? А потім дивуюся різним проблемам соціальним. Ну, це таке. Про розбірки обов'язково поговоримо, про взаємовідносини, тому що дещо з них навіть увійшло вже в друкований епос. Місцевий мешканець, наприклад, Сергій Страхов, зараз він проживає в Сполучених Штатах Америки. Мій добрий знайомий, він написав книгу «Київ не пропадет», де, зокрема, дуже так колоритно описуються місцеві взаємовідносини. Обов'язково дамо слово Максиму Савченко, який був безпосереднім учасником всіх цих подій. Ну і, звичайно, дещо розповім з того, що мені вдалося накопати самотужки. Ну от, наприклад, згадують, що був тут такий Федір Коробка, або Коробкін, місцевий гітаріст, бард, який постраждав тут в розбірках з масивом Відрадний, з яким Микільська борщівка воювала. Ну і так вийшло, що ця бійка стала для нього фатальною. І всі згадують, як його проводжували в останню дорогу. Як я вже казав, воював із Софійською борщагівкою, з селом, з Микільською борщагівкою, з Петропавлівською. Селяни приходили сюди на масив гастрономи щось купувати. Відповідно, масивці ходили купатися за кільцеву дорогу, і це теж викликало певною мірою такі суперечки. Також були розбірки міжрайонного масштабу, коли борщагівка розбудувалася дуже великою, тут існували такі п'ятаки. Причому, що знову-таки, хтось вважає, що вони, ці п'ятаки, спиралися на назви різних магазинів. Там Мінтовський, Басяцький, Святковий, Прип'ятський. А хтось, от як Максим Савченко, розповідає, що в 90-ті п'ятаки вже диференціювалися за номерами шкіл. Максим Савченко, кінооператор, корінний житель Борщагівки Микільської. Ну сьогодні, так, да, з Максимом будемо екскурсію робити, да? Ну так, да, походимо по місцям моєї молодості, покажу, де я вижив, де я зміг вижити. Сьогоднішній час дуже нагадує 90-ті, тим, що в 90-х було перше велике запустіння. Коротше, коли після там 96-го року десь, коли прийшли ці бандитські війни, типу, і епідемія борщагівської наркоманії, то дофіга людей зникли. Ну, дехто помер, дехто сів в тюрягу, а дехто з'їхав з району, почав типу, якесь нормальне нове життя. І зараз війна щось подібне відбувається з війною. От мені дуже важко сюди приїжджати. Насправді, от реально мені важко сюди приїжджати через те, що в мене з друзів тут таких, до кого я можу завалити в гості, лишилась одна жива душа. Тому що переважно або люди з'їхали від, ну там жінки уїхали, чоловіки воюють, хтось вже і загиблі є, коротше, когось вже нема. Ну, просто розбіглися. Коротше, дуже нагадує ця ситуація оці от негарної пам'яті, недоброї пам'яті роки 90-ті. Хоча чого недоброї пам'яті? Самі та 90-ті було прикольно. Ми тут двіжували нормально. Про нас навіть газети писали. Ну так. Да. Вечірній Київ. Не пам'ятаєш, є така обкладинка, можливо, ти її знайдеш, ні? Коротше, вона десь в інтернеті фігурувала.
оці общебарщаговські двіжухи, вони, як правило, там десь в центрі там, коротше, кипіли там кінотеатри Лейпциг, нинішньої недоброї пам'яті кончена назва «Калібріс». От. Оце, коротше, коли топоніміка така становиться, що починають називати райони там і місця іменами комерційних структур, от мені не подобається. Ну, да. От. А раніше це було Лейпциг. От. І там була стаціонарна точка по гоп-стопу. Тобто туди, якщо їдеш, то ти по-любому будеш або гроші давати, або розказувати якусь дуже охуєнну історію. Кого ти знаєш, блядь, кого ти там не знаєш, коротше, чого ти сюди прийшов і тому подібне. Ну, це такі малолетські були теми, а більш зрослі теми були отут. Ось тут знаходився бар Тайсон. Це, коротше, ігрові, ну, як в той час все, типа, підпільне було, ну, не знаю, наверное, легальним. От. Бар ігрових автоматів. Ага. Який дав цілу діаспору басяків борщаговських, то декілька поколінь з цього бара ігрових автоматів виросли. От, а це проходна заводу «Буддеталь». І зараз там ганделик. Самий стрьомний, наверное, ганделик на борщаговці. Я навіть туди боюсь заходити. Хоча я тут начебто нічого вже не боюсь. Все бачу. Звичайно, що у кожного покоління свій досвід, своя власна призма світосприйняття тих чи інших подій. Тому я дуже не люблю, коли люди нівелюють розповідь один одного або мене. Каже, Степанець, де ти не хватався сьогодні? Ти сам фантазуєш? Да, я сиджу, от, ночами не сплю, просто фантазую якісь історії, топоніми. Я ніколи нічого від себе не додаю. Я можу тільки робити якісь певні висновки, щось аналізувати, але все те, що мені розповідають люди, я ретельно записую і просто передаю. Причому намагаючись нічого не поплюжити. Себто бути максимально, так би мовити, об'єктивним, наскільки це можливо взагалі. Також всі згадують такого пана Джудіка, який мешкав на Гната Юри і вчився в 205-й школі і очолював цілу банду малолітніх бандитів-хуліганів, яких називали Джудіками. Ці хлопці не гребували виставляти навіть колядників на гроші. Вони бомбили біля Лейпцига, в підземних переходах. Ну і це була така величезна пошесть, про яку багато хто з мешканців масиву згадує з великим сумом. От. Але тим не менше, зараз це стало фольклором, нема вже цього Джудіка, да і вся його малолітня бригада пішла в засвіти. От, що тут пишуть місцеві мешканці? Істинна правда. Жив он на Гната Юри, учился в 205-й школі. Джудіки виставляли на бабки возле Лейпцига, возле Універсама. А ще підземний переход на метро Святошина. Почти всіх утилізувала життя на рта, 90-е, бригадне движення, сроки і ліквідація цього движення в початку 2000-х років органами. Для того, щоб їх зайняти, їх місце і схеми. Остальні всі ж вижили, єдиниці, небольшой бізнес, сім'ї. Один із тих, о ком публікація, зараз начальник охорони ринку в тих же краях, пише інший пан. Пам'ятають джудиків, вони виглядали як майже цигани. Для нас тоді вихованої молоді, нехай в ті часи, це були не просто неліквіди життя. Вони не давали проходу молоді в кінотеатрі, на вулиці, жучили гроші і т.д. Життя їх направило туди, де їм місце. Але дуже неприємно було, коли ти дитина йдеш в кіно, а там тебе чистять напівлюди. То було огидно. Я від них не постраждав, але жив поруч і завжди чув ці страхітливі історії, пов'язані з ними. Такий був тут, як то кажуть, вайб місцевий. Коротше, на початку 90-х тут молодь взагалі не пересувалась по землі, тільки в якихось офіційних справах, типу в школу там, або кудись з мамою, гуляли взагалі всі дахами і підвалами. Дом Героїв Космоса 19, він взагалі гігантський і такою буквою, англійською буквою G, де хвіст майже достає вершина до його хвоста. І можна було обійти пів п'ятака по дахам. І отут бігали ціле угрупування. Типу, ми туди не ходимо, а ті ходять сюди. Ну це більше таке дитяче було, коли вже кінець школи, 9 клас, там уже дахи, підвали. А от уже після 9 класу почалися нички. Нички – це ціла взагалі епоха борщагівського життя. Це підвали, в яких там сиділо, мабуть, по 50, по 60 чоловік. Вся школа прогулювалася в тих ничках. Це такий благоустрій спочатку проводився. Туди затягувалися накрадені
з мотузок коври, там, дорожки хтось сушив, вибивав. Потім типу, туди тягнулись ящики картонні з-під магазина крались. Лотки для яєць, для звукоізоляції. Приносився магнітофон «Весна». От. Знаходилися на нього пасіки, тому що пасіки був дуже великий дефіцит. Вони розтягувались, і цой починав коротше, говорити яким-то басом, типу, страшним. Сиділи там, бугарали в тих підвалах, клей не нюхали, пили рожеве, столеве, алушта. По-моєму, по два з чим-то було. В кінці 80-х тут була взагалі житуха прикольна. Там далі 215-й п'ятак, там де хлібзавод, там все. Коротше, все навкруг цього хлібзавода побудовано. І є дом, номер, вже не згадаю, понад лісом стоїть. Там, де перших, по-моєму, чи один, чи два під'їзди, це общаги цього хлібзавода. І там жили такі, коротше, хлібзаводівські дівчата. Вони самі були такі, як пампушки, коротше. Такі от булочки, такі пирожина. От. Но зайти туди, в той під'їзд, не можна було, тому що там сиділа зла вахтерша. Але дахами, знову ж таки, в сусідньому під'їзді відкривали дах, виходили на дах. І треба було, от будинок майже такого самого проєкту, застрибнути з даху балкона до них у вікно. І там ти показував, що чого ти вартий як гімнаст. От, якщо ти це зробив, то ці пампушечки тебе приймали, от, як свого. А ось трошки про ворогування районів, от з селами. Пише, 30 років назад ходив Петропавлівку на дискотеку. Біг так кукурузу на кільцеву, що в мене ледь не вбили або покалічили б. Добре, що врятувався. Ну ось такі, коротше, моменти тут. Масові драки, воювали проти отрадного і в місті з отрадним. Пам'ятаю, як в 2000 році афроамериканця на Булгакова. Коротше, зробили з ним погано. Басяцький гастроном був такий на вулиці Зощі 16 з промовистою назвою. Щоправда, дехто каже, що він називався Басяцький не тому, що туди ходили босяки, або скуплялися там босяки, а тому, що туди просто приходили люди з сусіднього пляжу, босоні щось купувати. Про місця відпочинку Борчагівки також обов'язково розповім трішки пізніше. Путівник «Осом Київ». Так, відкриваємо. 48 сторінка. Путівник для іноземців. 100 найкращих місць Києва. Борщагівка. Legacy of Soviet architecture. The greatest risk for those who find themselves at Борщагівка is meeting so-called гопніks. Ukrainian chaps hooligans with shaved heads. Sporting track shots. Ну, коротше, бачите? Борщагівка – це дуже стрьомне місце, якщо вірити авторам цього путівника. Багато в мене однокласників, однокласниць було з Прип'яті, ліквідаторів. Ще я пам'ятаю, так приходиш до когось в гості, а там стоять такі сувеніри. У них були такі ліквідаторські мерч. Вони на радянському рублі типу, малювали типу, станцію. Тобто люди самі собі в згадку про трагедію робили мерч. Дивись, як все, коротше, тут облагорожено, красиво, прикольно. Но колись воно було не так. Отут, до речі, примітне місце тим, що там якась бабка, а їх же евакуювали не тільки місто, а там якісь прилеглі села. Якась бабка, мабуть, що до початку 90-х вирощувала картоплю. Причому реально два загончики картоплі такі. Отака, ну може сотка, там півтори сотки картоплі. Колись тут стояв грибок, такий самий, як в цьому, як в дитячому садку. І такі бетонні якісь приступочки чи що. І на цьому грибку сиділа вся басота оцього прип'ятського п'ятака і валилася в карти, в сєку. Тут різалися в сєку страшно. І що цікаво, оця будочка, оце називалась опорний пункт міліції. Ага. Ніколи в житті ніхто не бачив там міліціонера. Пам'ятаю, що участкового звали Коля. І він, по-моєму, переважно тільки бухав. Тут, тут взагалі міліція інтересна була в 90-х. Така, типу, приїжджала, ділилась своїми здобутками за день. А тут от недобудована церква, тут, коротше, історія жахів. От якщо вилізти на цю 16-ту поверхівку взимку і подивитися на оцей пустир, який стоїть незабудований вже з 80-х років, то можна побачити чітку пентаграму. Типу, люди витоптують доріжки, отак розташовані двори, що вони витоптують пентаграму. Ми малими вилізли, коротше, зробили ці фотки, ще на зеніт чорно-білу плівку проявили, розпечатали, взагалі шок-сенсація. І, понятно, у нас ж зразу склався пазл, бо тут на цьому місці колись знаходили викинуте немовля.
Тут цілий день стояла слідча оперативна група міліції, собаки ходили, а ми школьники такі ходили, дивились. І коли тут стали будувати церкву, ми такі ха-ха-ха почали сміятися. Ну там нам було, може, років по 18. Отак вона, до речі, і стоїть недобудована вже 20 років чи може більше. Але якщо відкинути всі забобони, Борчагівка стала дійсно першим київським супермасивом. Перший в Радянському Союзі швидкісний трамвай, якому передувала невдала спроба будівництва сюди лінії метрополітену. Адже ми бачимо на перших планах розбудови київського метрополітену станцію Микільська Борчагівка. Подейкують, що перепоною для цього стала заплава річки Либідь. І дійсно, що цікаво, друзі, на перегоні між станціями Вокзальна і Політехнічний інститут є тунель незвичайної форми у вигляді свердловини для ключа. І він дійсно нагадує про те, що, можливо, трасування тунелю передбачалося трошки в іншому напрямку, але потім було випрямлено, і звідтіля й походить тунель саме такої от характерної форми. Тому довелося відмовитися від метрополітену, і сюди побудували перший в Радянському Союзі легкий швидкісний трамвай, який швидко став одним з символів і таких от основних атрибутів Борчагівки. Перший в радянській Україні супермаркет «Універсам номер 1», магазин самообслуговування, біля нього кінотеатр «Лейпциг», а поряд планувало ще будівництво універмагу, але так і не було воно закінчено. 4 бари, вперше знову-таки в Києві така була потужна концентрація, будинки великої форми. Перша двохрівнева складна розв'язка, от, яка, як я казав, вже входила в буклети, в фотоальбоми, в поштівки. І нею навіть відкривалася програма «Время» деякі часи, якось заставки. Цікавим та водночас маловідомим об'єктом є інклюзивний будинок на вулиці Жмеринській на другій лінії забудови у дворах. Мало хто про нього знає. Його будівництво розпочалося ще у 80-х роках, знову-таки за проєктами того самого Всеволода Суворова, який є фактично автором масиву «Микільська Борчагівка», але закінчилось вже безпосередньо в 90-ті роки. Це єдиний в Києві будинок, можливо, навіть всій Україні, обладнаний саме для інклюзивності, тобто для людей з особливими потребами. Там всередині є дворик для прогулянок, накритий скляним навершем, для того, щоб не потрапляли опади, а потрапляло сонце. Там є пандуси, там є навіть підземний паркінг з ліфтом. Тобто це на перший погляд виглядає неоковирно, але нічого кращого для людей в нас ще не вигадали. Цікава Борчагівка і тим, що тут, ну принаймні, так розповідають старожили, на Якуба Коваса, там, де зараз знаходиться РАЦ наш, там, де ми з Оленою у свій час свої відносини скріпили перед людьми і державою, перед собою, ставши законним подружжям молодим. Там було написано, ще до будівництва будинку на півкружки стояла геодезична точка, що це найвища точка Києва. Це дійсно може бути так, принаймні вона входить в одну з трьох найвищих точок Києва. Тому, якщо, не дай Боже, щось станеться з ГЕС, то мешканці Борчагівки можуть бути спокійними. Справа в тому, що цей височезний пагорб, дехто вважає, що це навіть можуть бути скіфські кургани. Тому що, як свідчать археологічні розкопки, в районі Михайлівської, Софійської Борчагівки, на кільцевій дорозі, неподалік від озера Віра, дійсно було виявлено у свій час скіфські кургани. Цього питання ми торкнемося в наших інших відео, коли будемо знімати безпосередньо про село Борчагівка, що від нього залишилось. Найбільша, найзбереженіша – це, безумовно, Михайлівська Борчагівка в межах Києва. Тому, якщо ви хочете почути про Михайлівську Борчагівку, ви мені напишіть, і ми це намагаємося владнати. Поки я тут живу досить відносно поряд, я можу спокійно всі ці райони оглядати. Скажімо так, змістовно, вичерпно, наполегливо. От. І там була стояла табличка, що ще одна з трьох найвищих точок міста Києва. В цьому місці один краєзнавець Юрій Назарчук називає це місце пупом Борчагівки. А місцеві називали Грабєшинка. І це була улюблена точка відпочинку усієї місцевої дитячої спільноти. А гастрономи були, да, як я казав, да, такі зазлачені місця. На зодчих був гастроном, який називався Босяцький, да, там магазин спорттовари, який розташовувався біля Дубової алеї, називався Дубки. На місці, де зараз цей April чи Апрель, як він там, напишіть правильно, торгівельний комплекс, там розташовувався гастроном, який називали Клопятник. Біля місцевого райвідділку був гастроном,
який називався Мінтовський. Він розташовувався в гуртожитку, який зараз перебудовують. І на його місці будується 25-поверховий новий житловий будинок. Це на Жюль Верна, наскільки я пам'ятаю, вулиці. Ось, тобто багато було своїх власних звичних місць різноманітних тут, пам'ятних для борщагівців. А, до речі, в кінотеатрі Лейпциг раніше ця місцина, яку зараз називають Колібріс, місцеві дуже не люблять цю назву. Чому? Тому що в 90-ті, коли пішла приватизація, приватний бізнес, один пан місцевий, добре відомо його прізвище, зареєстрував торгівельний майданчик під назвою Колібрі. Але він виявився зайнятим, на ньому навіть там ведь суд не подавали, тому він вибрав Колібріс в множині. От. Але старожили це завжди називали там Лейпциг, тому що кінотеатр Лейпциг, типовий, до речі, кінотеатр, їх було збудовано в Києві три такого проєкту. Один на Лісовому, який називався тоді, прости мене Боже, Росія, зараз Кіото. Ця назва Росія його прокляла, і він тепер не працює. Братислава на Оболоні і Лейпциг. Лейпциг єдиний з тих, хто зараз залишився працюючим за призначенням. Але і тут не обійшлося без певної міри жертв. Для того, щоб його відреконструвати, довелося продати його частину, кінотеатр під назвою «Юніс», який розташовувався в приватному сектору біля Борщагівки в селищі Перемога. Той кінотеатр місцеві називали «Курятником». Оцей курятник його продали. Частина грошей, я так думаю, десь осіла, як в нас без цього. Але, тим не менше, кінотеатр «Лейпциг» відремонтували, і він і сьогодні живіше всіх живих. От з дружиною ходили пару разів на кіносеанси, от, і він дуже так непогано працює і до сьогодення. До речі, мені от пан Кіслав підказує, що колись біля кінотеатру оцього «Юність» функціонував клуб «Юнітехнінг», де стояли бокси з картингами, може хтось пам'ятає таке, от ви напишіть, будь ласочка. Також місцеві з любов'ю згадують кінний клуб «Колос», який розташовувався по інший бік від кільцевої дороги, от біля озера Маракан, про нього ми ще поговоримо. Ось де тренував олімпійський чемпіон людей кататися на конях. Ну, звичайно, можна виділити, виокремити з таких пережитків, можна сказати, часів соціалістичної злагоди, точніше, тире дефіциту. Це перетворення, перевтілення маленького будівельного магазинчика на вулиці Жмеринській в шпалерний ринок, який існує й досі, всупереч величезній конкуренції з боку гіпермаркетів потужних, які можуть його задавити і доступністю цін, таким розгорнутим асортиментом. Але, тим не менше, шпалерниця і шпалерка існує і до сьогодення. Тут, до речі, парку Потапова, на місці, де зараз оце я проїжджаю. А тебе, а мене. На місці цього АТБ було культове кафе «Альонушка», яке дуже полюбляли місцеві дітлахи. Збереглися його архівні снімки, люб'язно викладені в інтернет. Також було кафе «Рибка», десь тут розповідають, кафе «Мрія». Ну, це взагалі хронологія створення та зникнення усіляких закладів громадського харчування. Це просто окрема безкінечна тема, ще більш неосяжна, ніж Борщагівка. Були тут, навіть були музеї, уявіть собі, на вулиці Ігната Юри був музей, присвячений цьому нашому видатному акторові. І видатний монументаліст Федір Тетянич, відомий як Фіпулія, у свій час створив на зупинці швидкісного трамваю Ігната Юри перше мозаїчне панно, присвячене Ігнату Юрі. Це вже потім встановили пам'ятник біля Франка. На жаль, це мозаїчне панно до нашого часу не збереглося. Тут взагалі з мозаїками дуже туго на Борщагівці. Вони трошки є. Напевно, найзнаменитіша мозаїка – це «Щаслива родина» біля ЗАГСу, невідомого авторства середини 80-х років. Я виявив пару радянських мозаїк на вхідних групах будинків. От, музей, пишуть, був будинку на Гната Юри 9А. Була піонерська кімната, гуртожиток водіїв, і там були стенди про Гната Юру. Пару було музеїв тут шкільних, я не знаю, чи діють вони зараз. Ну, взагалі, Борщагівка така велика, що вона заслуговувала б свого окремого музею. От, он нещодавно, до речі, києвознавець, письменник Броднопозов написав книжку про Борщагівку під назвою «Велика Борщагівка», де описуються якраз усі борщагівки, які знаходяться наразі в складі Києва. От, єдине, що ця книжка, я думаю, вже стала бібліографічним раритетом, і так просто її не придбаєш. Звичайно, на Борщагівці не обійшлося без великої кількості знаменитих людей, які тут мешкали або мешкають. Наприклад,
напередодні повномасштабного вторгнення весь світ дізнався, що тут, в одному з перших будинків на Героїв космосу сучасному, мешкав депутат, співак, телеведучий, режисер, політик, кондитер, блогер і просто гарна людина Дмитро Гордун. Віднедавна я ще дізнався цікавий факт, що він ще був футбольний фанат. Виявляється, один з перших в Києві учасників фан-клубу «Динамо». От я таку маленьку брошурочку придбав, де серед інших Діма Гордон, так що прошу любіть і жалувати. Деякий час кажуть, що будинку Покотило 7, на 7-му поверсі, в будинку Клюшка, мешкав славетний український художник Іван Марчук. А на вулиці Якуба Коваса багато разів бачили тривалий час мешкаючого там співака Миколу Мозгового. Була тут ще одна співачка, звичайним українським прізвищем Поривай, але вона настільки любила борщагівку, настільки в неї закохалася, що вирішила перейменувати себе на Наташу Корольова. На честь проспекту Корольова на Борщагівці. Це, звичайно, я шуткую. От, але да, це співачка-втікачка Наталія Корольова, яка десь співає вже за Поребриком. Але починала вона ось туточки. Вчилася також в 205-й школі. Там, де і згаданий Джудік, і Гордон, і Корольова. Ведучий і автор передачі «Магнолія ТВ» Костянтин Стогній з цих також теренів. На вулиці Зодчих після першого арешту мешкав відомий український письменник, фантаст, засновник Української Народної Духовної Республіки, дисидент, учасник гельсінської групи, людина, ім'ям якої зараз названа одна з вулиць Святошинського району, Олесь Бердник. Трошки далі, на цій самій вулиці Зодчих, мешкав український кінорежисер Віктор Гресь. Зараз, наскільки я знаю, він живий ще, здоров'я йому, кіномицю. Це була людина, яка вперше за артхаусну, як зараз кажуть, кінострічку, виграла першу серед українських кіномитців кінонагороду в Каннах. Зараз, щоб я не був голословний, щоб не помилитися, я зараз прочитаю дослівно. На міжнародному фестивалі телефільмів у Монте-Карло художня стрічка «Сліпий дощ», режисер Віктор Гресь, студія «Укртелефільм» 68-го одержала гран-прі «Золота німфа», що найвища нагорода роботи українських майстрів малого кіно. Цей, до речі, «Сліпий дощ» знімався на Русанівці. Це німа стрічка, дуже така цікава, тендідна, ну, справжня така робота, скажімо, витонченого фахівця вищого гатунку. До речі, Віктор Гресь також був викладачом в Інституті кінематографії, який розташовувався в лаврі в 7-му корпусі, де потім вчився я. І от навіть я знайшов таку фотографію, де Гресь зі студентами і з, тоді, до речі, з відомим зараз українським режисером Сергієм Лисенко на теренах лаври біля підірваного Успенського собору. Там вони знімали всякі дебютні, дипломні роботи для студентів кінофакультету Карпенка-Карго. І дамо слово місцевим мешканцям. З перерахованих, то в ресторані «Алмаз» директором був Владимир Щегольков, один із лучших защитників «Динамо». Помню, як він показував нам свої перебитые ноги. Говорят, что Леша Михайличенко, легендарный динамовский футболист, родился и вырос на Борщаговке, учился в 31-й школе. А в 31-й школе вчився Костянтин Стогній. Ляшко до свого всходження на політичну арену орендував кімнату на Борщагівці. Тут мешкав Січкар, Ващук, Міло Йовович, Нагната Юри. Біля шпалерного ринку жив актор шоу «Довгоносиків». Костя Глітін, бас-гітарист із Скрябіна, тут мешкав. В Вікіпедії написано, що тут вчився в 206-й школі один з, напевно, таємничіших персоналів українського політикуму і суспільного життя, як він себе називає, професійний провокатор Дмитро Корчинський. Можливо, хтось знає про це більше, тому що, окрім того, що він вчився в 206-й школі, більше жодної інформації немає. Так що хтось, може, знає щось більше, обов'язково напишіть, де саме міг мешкати Корчинський на Микільській Борщагівці. Мені це цікаво для історії. Художниця досить гарна, така живописиця Баранникова Галина Георгіївна, живописець мешкала на вулиці Зодчих. Ну, вулиця Зодчих взагалі, незважаючи на свій такий досить сумний архітектурний вигляд наразі, є, скажімо так, досить великим таким гроном всяких видатних українців, які тут мешкали, залишили свій слід або мешкають зараз. До речі, от згадав, ще на вулиці Покотила мешкає києвознавець, автор багатьох книжок про Київ, Аркадій Третьяков, як він себе називає, молодий письменник, так що йому многі літа,
Радуйте нас новими книжочками про Київ. Коли завалили Курочкіна, та завалили його он з того віконця. От там от віконце таке на горищі. Коротше, там заліг чувак з гвинтівкою снайперською. Причому у нього була армійська гвинтівка однозарядна. У нього був тільки один пуль. І він в двір суда, пробивши наскрізь, коротше, працівника міліції, простреливши наскрізь, завалив Курочкіна. І після того тут кафе, яке тут відкрилось, перейменували в Яблочко. Воно так і називається, по-моєму? Да, в Яблочко. Там був такий дартс намальований, і типу написано в Яблочко. Оце у людей. Чорний гумор борщагівський. Да, борщагівський гумор. З цього суда були втікачі, і була історія, коли от в такій одній з ничок, про яку я розказував, вона була в цьому будинку. Пацани сиділи в підвалі, типу, там, як завжди, слухали Цоя, пили рожеве алушта, яке б купили отут, в гастрономі. І залітає чувак, коротше, каже, як відсюди вийти. Вони його вивели, десь там, чи він через якесь віконце слухове, типу, з підвала вискочив. А потім виявилося, що він, коротше, став на лижі з суда. До речі, ось в цьому будинку була одна з найбільших ничок, 253-та, це така найбільша. Так, отут... п'ятаки вони воювали між собою? Бувало, так. Да. Бували ворожі п'ятаки, бували дружні. Але, і треба було карту знати, як пересуватися. З іншими районами раніше, як було? Я був дуже малий, воювали з іншими районами. Софіївською, там, Борщагівською? Коли там були бійки з Софіївською, Вишневим, то це взагалі 80-ті. А тоді мамка уроки мене заставляла учити, такого не було. А перші такі якісь тусовки, де ходили з якими-то дручками, типу друг на друга валиться, це от 23-й дом, де збиралася вся молодь. Цього п'ятака нашого, тут такі натовпи, коротше, дітей, мабуть, по 60, по 80, ну і звісно ж, понятно, що ходили кудись валитись. Я дуже погано пам'ятаю, бо це моє влиття якби в цей світ пацанячий. З ким там валилися, здається, з Южняком. А оце починається бешенка. От сюди бігала всі школи. Всі околишні школи, коротше, 253, 215, 205, всі були тут. Тому що це найбільша і найкарколомніша гірка Борщагівки. Тут, коротше, перебився стільки голів, яєць, калін, всього на світі. Сюди швидка, мабуть, раз на день приїжджала, мені здається. Одним, коротше, з прямо таких шикових трюків, типу, було. Значить, ось отут була труба, як оце зараз, тільки отак труба. Але знизу нічого не було. Треба було на санках розігнатися, а все було вкатане в лід. Розігнатися, і в цей момент, коли ти доїжджаєш до цих стовпчиків, отак лягти, і між цих двох дерев, пролетіти сюди. Скільки тут голів перебито. Каталися отут і на найбільший витяг, так би мовити. Оце підйомник, оцей витяг. І оцей, коротше, витяг виводить прямо на оці бетонні стовпи. Ага. І об ці стовпи, отут було кладбище санчат, коротше. Ну і людей тут перебито стільки, що це ужас. Розповідь про Микільську Борщагівку, безумовно, буде неповна, якщо ми хоча б побіжно не торкнемося її периферійних частин, які представлені здебільшого приватним сектором або двохповерховими затишними такими от будиночками. Варто сказати, що їх розбудова почалася значно раніше, ніж масиву, але набагато пізніше, ніж села. І збудували їх здебільшого на землях великого колгоспу «Комуніст», який потім було передано радгоспу «Совки». Звідтіля й походить назва місцевого парку відпочинку «Совки». Таких компактних поселень тут декілька. Про одне з них ми вже згадували в нашому відео про київські Бермуди, селище Перемога. І друге ще селище Жовтневе, яке фактично відмежовує Борщагівку
від казенного лісу, скарбового лісу, який споконвічно був володінням Святошина, урочища Святошин. До речі, в Жовтневому старожили теж вирізняють між собою декілька окремих житлових формувань. Наприклад, селище машино-тракторної станції на вулиці Перемоги, селище Торф'яніків на кільцевій дорозі. Ну і безпосередньо саме селище Жовтневе, компактне, складається з переважно одноповерхових будиночків після Другої світової війни, враховуючи величезний житловий дефіцит в місті Києві. Тут, де юре, точніше, за межами міста Києва, видавалося житло від різноманітних підприємств, від авіазаводу, ескаваторного заводу і так далі. До речі, наскільки я знаю, в подальшому мешканці Микільської Борщагівки називали цей терен Цілина. Не знаю, правда чи ні, можете підтвердити або спростувати. Цілина та селище Жовтневе фактично увійшла в склад Києва тільки в 65-му році. До речі, з самою Микільською Борщагівкою теж певною мірою була правова колізія, тому що в 62-му році почалося будівництво масиву, почалися видавати вже перші ордери на квартири, але фактично приєднали його офіційно тільки теж в 65-му році. Тобто виходить, що першопоселенці були мешканцями Київщини, а не Києва перший час. Буду відбуватися від борщагівських гопів. Прямо з велосипеда. Старожили розповідають, що селище Перемога було навіть видно шпилі ВДНГ. Згадую, що на місці заводу «Сатурн» в ті часи був величезний фруктовий сад, яблуневий, куди ходили всі відпочивати. Відповідно, зараз ми трошки торкнемося місць відпочинку масиву Микільська Борщагівка. А таких, як не парадоксально, досить багато. Тут в наявності 4 великих парки, причому 3 з них поєднані між собою. Це парк «Юність», «Інтернаціональний» і парк «Потапова». Також окремо розташований парк Совки з дивною такою назвою, адже історичне урочище Совки розташоване дуже далеко звідсиля. Старожили згадують парк Совки як посадка або просто лісок, і він таким дійсно був до великої реконструкції, зробленої там років 5 тому. Цей парк можна відносити фактично до колишнього скарбового лісу, до урочища Святошин або казенного лісу. Парк назва Совки пов'язана не з самим поселенням Совки, розташованим в Солом'янському районі, столиці. А з радгоспом Совки, який звиник на землях селища Совки в 30-ті роки, наскільки я знаю, ще в якості рибгоспу, тому там нижній каскад Совських ставків являє собою як такі собі певні рудименти рибгоспу. От. А тут він володів землями. До речі, свій скон, наскільки я знаю, він знайшов вже в Софійській Борщагівці, і там і досі можна знайти руїну радгоспу Совки. Ось цим і пов'язана ця назва Совки. Ось, це був такий лісочок, насаджений, причому насаджували його березами та сосною. Ось в мене є план-схема земель колгоспу «Комуніст», де парк Совки відмічено, скільки там було насаджено лісу. Я чув навіть, що існував певний проєкт, щоб прорубити зелений коридор крізь усю Борщагівку до парку Совки і таким чином з'єднати ці 4 чудових місця відпочинку в один величезний такий зелений коридор на радість мешканцям Борщагівки. З водою було трошки інакше. Наприклад, старожили згадують, що на Якубоковоса було озеро, але ця територія була для понтонерів, і це озеро висохло, і зараз майже ніхто не пам'ятає його, як воно виглядало, де воно було. Той райончик, що тривалий час, потім називали болото. Там, до речі, зараз є заповідна верба, точніше, вона не заповідна, хотілося б, що її заповіли, верба за судом. Ну, розміром, напевно, на вигляд її років 300. От. Але чомусь ніхто не бере її на облік нашого природного заповідного фонду, хоча вона того варта. Я таких гігантських верб ніде не бачив. Ця верба є прямим свідченням того, що історії про озеро дійсно правдиві. Можливо, хтось з наших підписників підтвердить, що таке озеро на вулиці Якуба Коласа дійсно у свій час було. Але всі місцеві ходили купатися або певний час на так звану запрєтку біля Совки, хто знає, той знає. Ось. Або озеро Маракан, розташоване за кільцевою дорогою, де, зокрема, купалися хлопці з сел Софійська і Петропавлівська Борщагівка. Оцей топонім Маракан, він для мене є просто страшною таємницею. Google видає тільки про стадіон Маракан десь у Бразилії, у свій час один з найбільших стадіонів світу. Я чув Маракан назву від
мешканців гуртожитків на проспекті Науки, що називали частину гори Багриновою Маракан. Я чув від мешканців Відрадного тире Грушки, що на вулиці Гарматній, там, де зараз біля ДК «Росток» звели на місці маленького стадіончику супермаркет, що цей стадіончик теж називали Маракан. І ось тут Маракан, причому на Борщагівці, як розповідають, було Маракан старий, Маракан новий, отам от люди ходили туди купатися. От підтвердіть чи спростуйте. Також поясніть мені, звідкіля походить етимологія цього Маракана. Я вже не знаю, звідки Маракан, чому Маракан, от напишіть. До речі, парки оці з'явилися тут не одразу. Парк Совки все-таки найстаріший. Наприклад, от згадують, що на місці парку Юність було пшеничне поле теж совхозу Совки. Голошкове поле тут було. До речі, тут один пан пише, що перша назва парку Совки був Піонерський парк. Може, хтось згадає. Ну, до Совку він відношення не мав, парк сам безпосередньо, але піонерську назву, як бачите, мав. От, до речі, на Маракані пишуть, от були катамарани, плавали на човнах, збирали волошки тут люди. Було ще озеро Вумівське, теж там в селах плавали на ньому. Міг відкривати підвали будь-який малолітній пацан в школі. От. Там були такі засувки жековські. От. І такий ключ, який закручувався всередину. Треба було розібрати свою ручку, якою ти писав уроки. Або якщо ти її не проїбав, бо проїбати ручку – це святе було. Береш, розбираєш ручку, нагріваєш її на сірниках, саме сірниками. Бо ніяких зажигалка була, це взагалі, це ти блатний, типу. Там треба було там, типу, вже трохи знати, як, до якої ступеню нагріти. І потім туди втикаєш і даєш йому застити. І воно робилось якби такий зліпок, коротше. Така 3D-принт цього замку. І потім обережненько відкриваєш підвал і обережненько відкручуєш. Хватало ще на 5-6 разів відкрити підвал, поки воно не розвалиться. І, в принципі, всі малолітки ходили дахами або підвалами пересувалися. Кожен підвал на районі був відкритий, в кожному будинку було все досліджене, коротше, де є світло, де можна зробити вимикач, куди можна затягнути магнітофон, де можна зависнути, де є другий вихід. Тому що я ще пам'ятаю, якісь дружинники, щось такі, якісь облави брали цього. А, ну так, да. Брали слесаря, менти брали типу, цього слесаря місцевого. Він йшов, відкривав підвал, і оце ходила дитяча кімната міліції. От, до речі, я побував в дитячій кімнаті міліції Святошинського району. Помню, там сиділа така чепурна жінка. От, і був один мальчик, якого поймали менти на метро Святошина, бо він продавав морожене як спекулянт за цю торговлю. І менти поставили, це було літо, коротше, серпень місяць. Менти поставили на підвіконня його ящик з мороженим, а він був такий, йому було років 11, і він був такий дуже жадний. От, і казали, дай морожене. А він казав, не дам. Вони, ну, зараз все розтає. Просили в нього мороже, там щось мені запам'яталось. На території села Микільська Борщагівка не було власного кладовища і ховали мешканці на території Братської Борщагівки, тому кладовища не було. Але натомість є декілька таких локацій, які претендують на назву місця містичні. І там, що цікаво, навіть храми збудовані для цього. Наприклад, біля цифри 1972 на вулиці Романа Романа, двох романів, або зараз Жульверна, є великий пустир. Там словиться храм, і там, кажуть, було кладовище. Але жодної інформації про це я не виявив, на ніяких мапах воно не позначено. Біля парка Юність на вулиці Покотила нібито були братські поховання часів Голодомору. Наскільки це правда, теж, чесно кажучи, не берусь оцінювати. Ну, а пан Максим нам люб'язно розповів історію про місцевість під назвою Пентаграма, де знаходили тіла небіжчиків немовлят біля суду. Ну, я не дивуюсь до нашого Святошинського суду, особисто в мене багато питань. Дуже швидко Борщагівка почала обростати підприємствами. З'явився завод «Сатурн», потужний, з підземеллями, з таким центральним красивим модерністським корпусом. Навіть я на даху там побував у свій час. Залився завод «Діамантів», фабрика «Спорт», останнє місце роботи Василя Стуса, нашого улюбленого, геніального поета. Про нього я знімав окреме відео, можете подивитися. «Життя Василя Стуса в Києві». «Київ Василя Стуса» я окреме більш на годину наліпив я від душі. От. Але переглядів маловато. Будь ласка, дивіться, шерте, бо це
справді те, що б хотілося, щоб люди бачили, не всякий там розважальний контент з голими сідницями і так далі. Автоцентр «Лада» сервісний, де недавно ще працював, наскільки я не знаю, ще працює він зараз. Фірмовий магазин щасливих власників масини «Жигулі». Комбінат смаколиків «БКК» функціонує, на щастя, і сьогодні. Дуже люблю тортики, тістечка. Намагаюся берегти фігуру і останніми часами на них дуже сильно не налягаю. Сьогодні Чаївка – це великий, дуже зелений такий масив. Тут з'являються новобудови. От, наприклад, біля парку «Юність» на вулиці Покотила, на місці пустирів і гаражів з'явився величезний житловий комплекс парковий. Будинки з'явилися нові вздовж проспекту Курбаса, який колись називався 50-річчя жовтня. Їх там теж між собою люди вже називають білий будинок, рожевий, щоб розрізняти за кольорами фасадів. На вулиці Зодчих один з останніх збудував свій будинок Зетку, як його називають в народі, силікатної цегли. А з заводу «Електронмаш» останній з його подихів. Ось, тобто район розвивається, поступово щось перебудовується, щось старе відживає свій вік і потребує, звичайно, реновації, перероблення. Ось, на вулиці Зодчих, напевно, дійсно зовуть Зодчі, хто не знає, хто такі Зодчі, це так називається архітектори, таке красиве, архаїчне слово, вулиця Зодчих, і от там мені дійсно подобаються місцеві Зодчі, які від душі модернізують, оздоблюють і перероблюють свої гостинки. Ну, дехто напише, ну це ж людське право, вони хочуть більше власності, ну, але ж ніхто не відміняв всілякі там нормативи будівельні, нормативи експлуатації будинків. Але хто ж їх дотримується? У нас кожен любить на своєї маленької халупи прибудувати сар-балкон, що може загрожувати пожежній безпеці, що може загрожувати вентиляції, що може погрожувати руйнації фасадів. На жаль, на вулиці Зодчих нас у росіян, у ватників є така прислів'я, що голь на видумки хитра. І отам на вулиці Зодчих живуть справжні Зодчі, які модернізують свої будиночки. На жаль, зміна назви не пішла на користь місцевості біля Лейпцига, Універсама. Навпаки, там з'явилася величезна кількість яток, різних кіосків, які повністю собою закрили увесь колишній модерністський ансамбль, який проєктувався Зодчими 70-х років. Фонтанчик, який був насправді системою кондиціонування місцевих закладів громадського обслуговування, кінотеатру та Універсаму. Він перестав існувати, там тепер, окрім води, пляшки і сміття лежить. Коротше, це місце потрібно звільняти і повертати йому первісний вигляд. Ну що ж, друзі, наша розлога історія про Микільську Борчагівку добігає свого кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Очікую на доповнення, на адекватну критику, яку я дуже завжди люблю сприймати, а не те, що там хтось прочитав два слова і сказав, та все це брехня, там все там. Ну я можу помилитися цим паче, що це мої авторські блоги. Якщо хтось хоче виваженої, справжньої, детальної інформації, дивіться «Укртелефільм», а то знаходяться там всякі. Коротше, як казав місцевий один депутат Коля Тищенко, да, що караван лає, собака йде. Так що не вийде у вас зупинити поступ Степанця, і ми обов'язково знімемо увесь Київ, подобається це всіляким районним душнілам чи ні. Але я розумію, що щасливі люди не будуть писати погані коментарі, тому, будь ласка, оцінюйте мою працю, доповнюйте мою працю, від душі засилайте нам донатики, штрикайте вподолайки, пишіть коментарі, і вже за тиждень ми побачимось у нових відео Степанця. Я вам це обіцяю.